Мої вітання в ефірі «Тема дня». Цього року перша музична школа Полтави імені, до речі, Майбороди буде відзначати своє, сподіваємося, перше сторіччя про її історію, створення, сьогодення і майбутнє. Звичайно, що поговоримо з керівником, вже можна сказати, незмінний керівник школи Євген Дудник, до того ще заслужений працівник культури. Жень, вітаю тебе у студії. Коли ж можна сказати, що офіційно 100 років будуть відзначати. Ну, чи є якісь документи, які підтверджують це саме сторіччя? Так, є історична довідка, яку ми взяли в архіві. І в 2018 році дитяча музична школа номер 1 імені Платона Майбороди буде святкувати 100-річчя. А місяць хоча б можна назвати? Чи такий секрет для всіх? Ну, місяць як? Ми вже розпочали її відзначати, святкувати потихеньку. Да, розпочали відзначати, святкувати. І серія концертів звітних розпочинається з 21 березня. А заключно, це кожного року у вас, між іншим? Кожного року у нас проводиться ми один. Ми від 100-річчя чекаємо чогось більшого. Розумієте, кожного року у нас один звітний концерт, так? А в цьому році ми вирішили зробити їх аж 5. Тобто буде 5 звітних концертів. По-перше, розпочинаємо з 21 березня. Кожний відділ буде робити свій звітний концерт. Потім ми презентуємо нову програму в міському будинку культури духового оркестру, а також презентуємо естрадний шкільний біг-бенд. І заключним таким акордом святкування буде 27 квітня великий святковий концерт, який буде присвячений 100-річчю. Зазвичай ви свої звітні концерти проводите в листопаді, і він, так би мовити, забитий людьми. Повні аншлаги завжди. Ви сподіваєтеся теж на 5 аншлагів? Сподіваємося, так. Але ж ці 4 концерти будуть в різних місцях. 3 концерти буде в школі, один в міському будинку культури, і останній, самий великий концерт гала-концерт, так, кращого буде проводитися в Палаці Дозвілля Листопада. Яка школа сьогодні, я запитаю пізніше, що було 100 років назад? Скільки було дітей, скільки було учнів? І чи вона знаходилася в тому самому приміщенні, де знаходиться зараз? Ні, перша музична школа не знаходилася в цьому приміщенні, де знаходиться зараз. На Стрітинській, 35, вона знаходилася на базі музичного училища. Вона була створена в 1918 році на базі Полтавського музичного училища. Це була перша музична школа, вона тоді була імені Лисенка. Там було всього декілька відділів, 2 – фортепіанний і скрипічний відділ, оркестровий. А скільки ж дітей було? Розумієте, в довідці такого не написано, не збереглося, але ж я думаю, що все-таки дітей було багато охочих займатися музикою. А ім'я першого директора збереглося? Ім'я першого директора так. Не збереглося. Пощастило тобі. Ім'я першого директора не збереглося, але школа працювала. І от на базі першої музичної школи з часом були створені вже 2 музична школа, 3 музична школа. Так, да. Так вони ваші, виявляється, насправді. Так, от розумієте, вони виходячи всі виходці з першої музичної школи. Тобто на базі першої школи вже були створені 2, 3. Особливий період для будь-якої організації в місті Полтава, та й в усій Україні, це був період 41-45 рік. Чи працювала школа в цей час? Скільки не працювала у цей період? Я вам хочу сказати, що мені передали старішини таку печать, де написано 1942 рік. На одній стороні дитяча музична школа на українській мові імені Лисенка. І точно так же з німецькою свастикою. Музикшуле імені Лисенка, тобто є історична мене печать, і там написано 1942 рік. І що, діти виступали для німців? Школа працювала, її не закрили. Школа працювала. Які розумні німці. Все-таки, так, і це показує те, що під час війни працювала школа, і діти мали змогу навчатися в музичній школі, в музиці. В який період було найбільше фінансування, найбільший розквіт за цих 100 років? Як тобі здається? Ви розумієте, зараз дивимося, що я працюю директором з 2002 року. За цей період фінансування постійно було, але останні роки фінансування йде найкраще. Я спитала за останні 100 років. За останні 100 років я вам не можу сказати, я можу тільки сказати фінансування, але ж все-таки я навчався в цій школі, з маленьких 6 років навчався, то від працівників знаю, що фінансування було гарним, але ж розумієте, раніше було фінансування велике, купити було нічого.
котрим раніше гроші давали, а інструменти купити неможливо, тому що їх там треба чекати черга. Або іноземні, або іноземні, знаєте, все, що було, це і купляли. Там зайдете, пам'ятаєте, як заходимо раніше, в цьому стоїть піаніно, воно вже продане. Барабани купляємо, все, що є, труби, все, що є, купляємо. Тобто раніше був дефіцит інструментів і дефіцит того, що купити. Що було там, що шкафи, давайте купимо шкафи. Закупили шкафи. Тобто гроші були, а купити нічого. Ну, не мало змоги, да. Тобто це був дефіцит, як знаєте, зараз таке слово дефіцит. Дефіцит і зараз є, але таке воно не зрозуміло молодому поколінню, як це дефіцит, як це немає, нічого, зайшов в інтернет і все там є, да? Як це неможливо купити трубу, вон же, дивіться, труби, які китайські, американські, які завгодно можна купити на будь-яку суму. А до речі, про китайські, ми вже говорили з тобою якось, про китайські товари, китайські музичні інструменти, і я пам'ятаю зараз, я розкажу історію, сподіваюся, ти на мене не образишся, купили, здається, перша музична школа придбала китайську сопілку. Нагадаю, мені щось таке, те, що довгий інструмент, тобто треба пальцями, ти нажимаєш і граєш. Ну, ти не музична школа придбала, а придбав один із викладачів собі китайський, ну, саксофон там, сопрано, а він не строє трішечки. Да. Ні, там просто навіть дирки не зробили китайці. Там дирочки не зробили китайці, вони б так спішили робити інструмент, що навіть не успіли дирочки зробити. Сьогодні ринок музичних інструментів, якщо взяти світ як такий, чи є вам що купувати, чи є у вас на це гроші, а головне, чи є Україна щось створює для своїх дітей, для своєї музики. Розумієте, раніше Україна створює, навіть у нас в Полтаві, знаєте, що баяна фабрика робила баяни, да? Робила баяни, акордеони, робила електрогармошки. Була, які... десь вона була, я чула про да, те. Десь вона була, на цій баяній фабриці, і так в кожному місті була фабрика, яка робила інструменти. Житомирська фабрика, яка, та й зараз вона працює, яка робила чудесні баяни, Україна. Було таких в Радянському Союзі дві фабрики. Це російська фабрика Тульська, яка робить баяни, і українська Житомирська фабрика, яка робила, ну, так можна сказати, сильніші баяни. Ну, вони були виборні, гарні баяни були. Але ж все-таки все завмирає. Зараз. От про зараз, я ж підвожу до цього, що зараз. Зараз воно все, якби то розумієте, ніхто нічого не робить, тому що якби це не рентабельно для них. І, ну, за часів незалежності України так от воно склалося, що музичні інструменти перестали виробляти на Україні. Тобто все купуєте за кордоном? Все за кордоном. І коли я пам'ятаю, ще десь років 8-10 років тому була програма президентська підняття українських національних інструментів, була субвенція, щоб купити тулумбаси, бандури, купити різноманітні національні українські інструменти, то кинулося, то їх ніде купити. Дві фабрики, Львовська і Чернігівська, які випускали бандури. Чернігівська, так, не зрозуміло, працює чи не працює, вони реставрують зараз піаніно, які. А до Львовської фабрики, розумієте, це був субвенція на всю Україну. Представляєте, скільки треба, можна було купити бандурів і скільки всього можна було купити. І нічого, так? Ну, сказали, скільки ви робите? Ну, ми три бандури в місяць робимо. Сказали, три бандури в місяць. А якщо на нашу школу можна було туди купити десь 15-20 бандур, то три на одну школу тільки, розумієте, скільки ми чекали. Але ж ми кажемо про той же Китай. Кинулися шукати там цимбали, все бандури, домри. Китайці говорять, дайте нам чертежі, через дві неділі будуть і бандури, і домри, і все. І отак от ці гроші як прийшли. Так, і знаєте, в деяких областях і пішли. Але ж ми все-таки вспіли в області там взяти гроші і купили тоді і баяни, купили, і тулумбаци, там, і де змогли, там десь по остатках поставалося. Mm-hmm. То все, що можна було купити, все, що було в музичних магазинах України, все скупили. Воно до сих пір живе. До сих пір живе, звісно, до сих пір живе. Ну що, тепер говоримо про сьогодення. Про сьогодення. Скільки учнів, скільки викладачів, скільки концертів, скільки виступів? Да. Ну, зараз у нас навчається наш контингент 767 учнів. Це учні, які навчаються сугубо на музичних інструментах. Але два роки назад ми відкрили ще клас хореографії народного танцю. Відкрили. І там ще у нас більше 100 дітей навчається ще на тому класі. Хто знає, де знаходиться перша музична школа і яке її приміщення, перше, про що подумати, де вони могли там зробити класи, там же ж і так на головах сидять, тому що маленька територія. А в нас, а от де ми взяли хореографічний клас. Так. У нас два роки тому був капітальний ремонт в залі. І коли став питання... В нашій актовій залі. Коли постало питання, як ми будемо робити зал, що ми будемо робити, і ми прийшли до такої думки, що давайте зробимо зал-трансформер. Тобто він у нас раз, стільці убрали, виходить у нас танцювальний зал. Перенесні ми станки для того, щоб займатися класикою. Оп, 10 хвилин і вже зал концертний готовий знову.
Так що у нас в залі... І того у вас 800, більше 800? Більше 80 дітей навчаються в музичній школі. Скільки працює викладачів? 120 викладачів. Скільки в рік даєте концертів? Скільки виступів? Ну, ви розумієте, в нас... Ми навіть не рахували, скільки ми в рік даємо концертів, тому що практично десь через день у нас і проходять заходи якісь. Uh-huh. То там виступають наші скрипачі, там виступають наші народники, там танцюють наші танцюристи, там грають барабанщики. Ну не підходить, це ваш хліб, як це не рахувати скільки? Ви повинні цим пишатися. Це цифра, яка свідчить про те, що школа потрібна. Да, а ми не рахуємо, у нас так кожен день. Як це не рахуємо? Ми не рахуємо, просто кажу, що дуже багато. Дуже багато. Більше десь, ну... Я думаю, що ми концерти даємо в рік десь більше 200-300 концертів. Женю, це і маленькі, і великі концерти. Тема для дітей, ну, грати, так би мовити, вдома для батьків – це добре. Угу. Да, в день народження стати на стільчики. Ну, сам такі був маленький, угу. Знаю, коли приходять всі і кажуть, сину, зіграй. Зіграй турецький марш, пожалуйста, на цілофончик. Але найкраще або найцікавіше для дитини – це все-таки змагання, це конкурси, це фестивалі. Чи є вони сьогодні в Україні, так. Чи достойні вони, або просто таке, знаєш, собі скачування з батьків певних грошей, діти собі там повиступали, якось так поділилися ці місця. Стосовно конкурсів, стосовно фестивалів, угу. Зараз в Україні безліч конкурсів і фестивалів, майже там кожну неділю проводяться конкурси, фестивалі. Але ж багато конкурсів, які, знаєте, проводяться, ну, це, по-перше, це ж фінансово, да? Тобто на цьому багато заробляють. Але є конкурси, які безкоштовні. І таких мало. От у нас в Полтаві започатковано 3 конкурси безкоштовні, які вже на протязі 10 років, вони всеукраїнські, стоять, мало того, що вони ще стоять в переліку конкурсів всеукраїнського методичного кабінету, тому що от є багато конкурсів, да? От там десь там чемпіонат, там міра, там... Кобиляк проходить там по баяну, всі туди, ну так беремо, образно говоря, там і чемпіонат мачух там по барабану, знаєте. Конкурс захотілося комусь зробити, кому все, міжнародний конкурс, давайте тільки внески, ми вона печатаємо диплома, але ж потім куди з цими дипломами. Зараз проходять в школах атестації, да, і декілька років тому всі методичні кабінети вирішили, що конкурсів безліч. Але ж ви знаєте, поїхав, заплатив гроші і тобі дали диплом. Тобі яке дали місце, там, хто більше заплатив? Три учасника, ти місце. Ти взяв гран-прі, да. Ти взяв гран-прі, 3 гран-прі взяли, да. І вирішили створити перелік конкурсів, які дійсно є конкурсами. Престижними? Ну, не престижними, а дійсно конкурсами тими, де от ти, наприклад, приїздиш на конкурс там хореографічний, да, сидять в журі хореограф, а не ти приїжджаєш, а там сидить художник. Поет, ну, кого виловили на вулиці, то і посадили, хто там, щоб заробити кошти. І от таких конкурсів існують, їх багатенько також. 3 із них – це в Полтаві. Це «Полтавська битва», це конкурс духових та ударних інструментів, конкурс, вокальний конкурс пісенний Марусі Чурай, конкурс і конкурс «Барви Полтави» народних інструментів. Це от їм, що є у вас місце. Міжнародних... Вони безкоштовні. Хочу вам сказати, що в них немає ніякого внеску. По-перше, на протязі 10 років жодного внеску дитина за цей конкурс не платить, а взагалі ще й отримує подарунки і призи. І журі там у нас в цих конкурсах престижне, яке ми запрошуємо з різних консерваторій України. Не тільки там з одного там пригласили з Полтави, ні. І представлені всі області і Східна, і Західна Україна. Щодо міжнародних конкурсів, це все-таки і рівень, і престиж для школи, так. І для дитини. І чи є сьогодні якесь фінансування, чи знову ж таки ходити побиратися по спонсорах, щоб дитину відправити на якийсь там гала-концерт, гала-фестиваль? Ну, міжнародні конкурси. Міжнародні конкурси є, які проводяться також і в Україні міжнародні конкурси. Я говорю, давай так, міжнародні конкурси ті, що за кордонами, не в межах нашої держави. Ті, що за кордоном, їздять за власний рахунок. Все, возять це те, за що власний рахунок, да. Школа ніяким чином... Ну, коли звертаються, там школа, то як міська влада допомагає поїхати на конкурс або транспортом забезпечить. Скажи мені, за останні 2-3 роки, так от подумай, багато ваших вихованців поїхало на міжнародні конкурси за кордон. І з чим вони повернулися? Де наших музикантів приймають добре, і ми повертаємося з гран-прі, як ти кажеш, а де українська музика, ну, пасе задніх? Може так сказати? Ну, наші музиканти, взагалі, є одним із, ну, як би так сказати, із на рівні з різними музикантами, так, нашими сусідами з російськими, а також і з різними європейськими музикантами, наші діти на рівні. Це і фортепіанна музика, і духові, і народні, дуже сильні народні інструменти навіть в нашій області, в нашому місті, і в нашій школі. Наші учні їздили на конкурс буквально 2-3 роки, їздили в Італію на конкурс, де
зайняли не перші місця, але все-таки призові місця зайняли наші учні, які їздили в Італію нещодавно. Також фортепіано-піаністи їздили в Францію на конкурс і також приїхали з місцями. Поза очі про тебе кажуть, що директор музичної школи перший, Євген Дудник, він же грає на барабанах, а відтак він просуває все те, що стосується його роботи. Мовляв, інші предмети, інші класи – це вже так. Ти погоджуєшся з такими наріканнями в твій бік? Хто таке сказав, скажіть? Довгий список, Жень, довгий. Довгий список. Ну, ми просуваємо все, що тільки можна. Розумієте, як просуваємо? Популяризуємо інструменти. Ви розумієте, просуваєш. Завдяки тому, що ми популяризуємо той чи інший інструмент, є наплив в нашу школу. Якби наплив, то є конкурс, уже скільки я працюю на протязі уже 17 років, да, 17-16 років працюю на посаді директора. Були такі моменти, коли були спади популярності музичної школи, тобто діти не йшли. А зараз навпаки стоїть черга, що 5-6 чоловік на місце завдяки, несмотря на який інструмент. 5-6. Просуваємо, угу. Так, просуваємо. Ми просуваємо, популяризуємо, так можна що сказати, інструмент. Що найбільш популярне в Полтаві? Серед дітей чи серед батьків? Як тобі здається? Ви розумієте, якщо раніше батьки, знаєте, дитиночки тягнули, то зараз діти йдуть. Діти саме приходять і саме хочуть. От, багато там учнів, які переводять там з інших шкіл до нашої, то тобто, приходять, приїздять з інших міст, то саме хоче навчатися, наприклад, нещодавно. Десь перед Новим роком приходить дівчинка з дідусем і каже, я хочу навчитися на трубі. Дівчинка на трубі, розумієте? Це щоб сама захотіла, ну, на трубі, на духовому інструменті. Mm-hmm. І дивлюся, вже за 2 місяці вона вже там грає твори. І скільки вже... дитині років, до речі? Ну, до речі, десь 9-10 років. 9-10 років. Да, років. Ну, що якщо вже... у вас 5-6 чоловік на місце, це означає, що 4-5 ви відмовляєте. Тобто є вступний іспит в кінці травня. Ми проводимо вступний іспит і відбираємо на екзамен діти, перевіряємо їхній талант, але ж діти всі в нас талановиті. Слухай, ну якщо дивимося, дитина краще. Хоче грати, вона не вміє грати, вона хоче навчитися грати, як ви вибираєте? Ми перевіряємо, чи є в неї слух і чи в неї є чувство ритму. Угу. П'ятеро прийшло на місце, і у п'ятьох, і ритмика, і все інше, і слух є. Значить, якщо в нас є місця, якщо у нас є місця, ми беремо додаткового викладача і беремо цих дітей. Тобто ви не залишаєте поза межами? Стараємося не залишати. Угу. Вчора у нас в темі дня ми говорили з нашим письменником полтавським Павлом Стороженком про книгу і про те, що сьогодні спад читання в українському суспільстві, він є такий певний голод, він відчувається. Я б такого не сказав, розумієте, коли в нас приходять батьки, приходять діти, чекають у нас, в нашому вестибюлі чекають дитину, свої заняття, поки, діти сидять і читають книги. Може, це просто підручник, те, що в школі, знаєш? То ні, тому ж бачимо, що не підручник, да. Не граються, а деякі сидять, граються гаджетами, планшетами, а от останнім часом дивиться, і при тому, що такі маленькі діти, які, може, десь 8-9 років сидять, читають книги. Тобто в цьому віці ще можна зацікавити. Ви розумієте, от є такі періоди, знаєте, от, навіть саме ми по собі знаємо, коли там один період там грає, другий не грає, одні там, був коли період, коли сиділи всі під під'їздами з гітарами, да? Потім цей період пройшов, зараз дивимося знову. Тобто діти ростуть, і вони якось різноманітні, різноперіодні. Розумієте? Який зараз період? Які діти українські? Дуже гарні і дуже талановиті, я вам скажу. Зараз діти дуже талановиті і дуже гарні. Ну, вони, як би так сказати, що типу, діти індіго, ні, вони просто хватають все на літу і роблять великий крок вперед. Це означає, що з такими дітьми з одного боку непросто. Ну, тому що треба бути на голову вище за них. Ну, а потрібно постійно, знаєте, постійно над собою працювати, постійно бути в формі. Да, постійно приходити і самопідготовку, і постійно, знаєте, як там приходити, а ти кажеш, так, дитиночка, ну, зіграй там оцю ноточку, візьми так та паличку, а вона говорить, так, покажи. Угу. Береш і показуєш, береш і граєш, тому як по-іншому. Точно так же, от як ми проводимо конкурс, да, приїздить до нас журі, і вони сидять і судять дітей. Да? От вони судять дітей, кажуть, от ти там щось, дитинка неправильно зіграла, ти там не ту ноточку фальшиво, ти не тим штрихом зіграла. А всі ж думають, так, а що ж, а як треба? А потім ввечері, і майстер-класи проводять, і ввечері беруть викладачі інструменти і показують, як потрібно грати, розумієте? Але ж ви кажете, от
щоб бути на плаву, да? Для того, щоб бути на плаву, ж, інтернет, все є, якби наш світ іде так вперед, точно так же, як і музика, і ударна, і фортепіано, і різноманітна, появляється все новіше і новіше техніки, новіші інструменти, нові произведення, нові вправи. Для цього ми проводимо майстер-класи, запрошуємо викладачів, які приїздять до нас також в школу, і обмінюються опитом. У нас тісно фортепіаний відділ зв'язаний з Харківською 10-річкою, де постійно там раз в місяць приїздять до нас викладачі своїми учнями. Це не просто так, а приїжджають своїми учнями і показують, як учні їхні грають, показують роботу над тим чи іншим твором, штрихи, розказують, що зараз нового, що десь кудись. От, ну, тобто ми не стоїмо на місці, рухаємося. 14 років назад у вас була така хороша практика. Ви запрошували з Донецької консерваторії викладачів, які приїжджали і давали тут уроки. Навіть не майстер-клас, а просто уроки. Точно так же ми зараз проводимо. Зараз з Донецьком ситуація ж не зрозуміла, чи... Ну, з Донецьком ситуація не зрозуміла, так, там, тобто не приїздять зараз до нас з Донецьку викладачі і наші колеги, але приїздять з інших місць, з Києва, Харкова, а також ті викладачі, які приїхали з окупованої території, які зараз тут працюють, вони приїздять так само до нас на конкурс і точно так же приїздять і дають майстер-класи і діляться своїм опитом. Женю, ти кажеш, що займається 800, да, там 60 дітей. Він закінчує вашу школу, і це для дитини в основному залишається як для розвитку, чи все-таки вона піде в консерваторію, прочиться там 4 роки, а що далі? Сьогодні у музикантів є робота, ринок праці який? От я вам хочу сказати, що ринок праці зараз є. От потрібно мені, от зараз, наприклад, от ми з вами спілкуємося, а я б на роботу зараз би взяв піаніста, гарно. Не мені, каже, на камеру, кого взяв ти? Взяв би піаніста, взяв би, да. Він показує мені, ваш оператор, що я можу, каже, на фортепіано не можу грати, але ж на роботу хочу. Я піаніста взяв би, тобто молодого, хорошого фахівця, який дійсно фахівець. А чому молодий? Зрілий нехороший фахівець тобі? Ілі, кажеш, молодого або, хорошого. А молодого, ну, ви ж тільки що запитали, куди молодим діватися? От я й кажу, куди молодим приїздіть. Але ж багато випускників, які закінчили музичне училище, їдуть до Києва, до Харкова, за кордон, і вони не повертаються. Хто повертається, то всі працюють в першій музичній школі. Ми оновлюємо, стараємося оновлювати кадри, брати на роботу фахівців, які приїздять, які закінчують вищі навчальні заклади, які дійсно, ми дивимося, що воно перспективно, що вони, головне це бажання працювати, розумієте? Зараз от у молоді також, от які закінчують ті ж самі консерваторії, педінститути, які закінчують музичне училище, їх немає бажання працювати з дітьми, тому що праця з дітьми – це не так легко. Розумієте, кожний, да, та я там граю. Виконавцем проще все, взяв там трубу, взяв барабан, взяв гітару, пішов, відіграв годину і все. А ви попробуйте виховати з маленької дитинки, яка прийшла, яка ще не розуміє, наприклад, на фортепіано ходять з 4 років, у нас приходять, які ще слабенько розмовляють, буковки путають, розумієте, ще читати може, а ви попробуйте привити любов до музики, щоб вона не кинула, знаєте, тому що багато хто приходить, прийшло, тікучка є, да, тікучка є, тому що поначалу, коли з ними грається, їм нравиться, а далі йде все складніше, складніше і складніше, і деякі не витримують і уходять. Я знаю, сам такий був, які дуже діти не люблять, нагадаємо. Сольфеджо. Сольфеджо, так. Ну, але ж, опять сольфеджо, от ви кажете, сольфеджо не люблять. Є різний підхід, різноманітний підхід. От заходиш в один клас, у цього викладача, дітей сидить, вони вже на головах сидять, нікуди сісти. Розумієте, всі хочуть попасти в цю групу до нього. До нього. А заходиш в другий кабінет, а порожня. Там сидить викладач порожньо, де та не прийшли сьогодні на урок, пішли в той клас просто, розумієте. Ви прощаєтеся з такими викладачами? Стараємося, ну, прощатися. Прощатися не прощаємося, але робимо висновки. Тягнете за вуха, хіба це правильно? За вуха. Залуха. Жень, хочеться поговорити про те, що все-таки про сторіччя і про гала-концерт, який ви вже можете дату назвати? Та я ж тільки що назвав. Це нагадайте. Буде, нагадую, що великий концерт, підсумковий великий сторіччя, буде 27 квітня в Палаці Дозвілля Листопад о 17:00. Ні, просто сказав про березень, я пам'ятаю. Ну, березні 4, і останній 5, ну, крайній 5, так можна сказати, який буде завершувати. Але все-таки, чи в нас будуть продовжуватися концерти на протязі року і восени. Що такого гала ви запропонуєте? Чим ви будете дивувати? Не розкриваю всі карти. Ну, будемо дивувати новими формами, які започаткували в минулому році, але в цьому році ми також готуємо там
сюрпризи, нові форми, нові твори, такі твори, які ще не виконувалися. Наприклад, у нас є викладачі, які ансамбль викладачів, маленький камерний оркестр, це так заходячи наперед, така маленька така рекламка. Буде такі твори, що в Полтаві, майже на Україні такі от рідко хто виконував, тому що вони такі складні твори, і ми там ці ноти там, як би можна так сказати, ноти ще цих творів придбавали там на лондонських магазинах, сайтах купляли, то тобто їх так ще не скачаєш простенько, да. От є такі, ну, буде дуже цікава програма, професійна. Я думаю, що хто прийде, їм сподобається. Жені, це концерт не буде такий, перепрошую, не буде такий длинний, довгий такий. Дві години зазвичай у вас концерти. Ну, 4-5, тому, я думаю, десь 3-4 вложитися, я думаю, але ж все-таки прийде багато гостей, я думаю, що приїжджають, а також випускники школи, які навчалися в нашій школі. Хто також випускники випускники будуть приймати участь в звітному концерті, приходять, будуть грати разом з нашими учнями, з викладачами. Супер. Хто із видатних закінчив вашу школу? Ой, наша назви. Школа багато випускників. Це і Ківа, композитор, тільки не це. Це видатний композитор, який багато зробив. І багато також у нас видатних діячів мистецтв, заслужених артистів України, які зараз працюють в Києві, які в капелах співають, які закінчили нашу школу. Тобто список дуже великий. З нащадками того ж самого Ківи ви спілкуєтеся? Тому те, що він живий ще. Ага, ти колись так сказав. Колись. Ще живий. Також ми спілкувалися з нащадками Майбороди. Майбороди з нащадками. От зараз будемо також шукати, щоб з ними спілкуватися і запросити на чому ваш концерт. Чому ви змінили Лисенка на Майбороди? Чим Лисенку не догодив вашій школі? Ну, це ж не я змінив, це змінили ще у 83-му році рішенням Кабінету міністрів УРСР. Було як це серйозно? Да, було присвоєно звання імені Платона Майбороди. Зараз хтось запитає, це, напевно, він тут навчався? Напевно, він вже з Полтавщини. Да, тільки тому, що. Так от і присвоїли та першій школі імені Майбороди. Жень, хто основні конкуренти музичних шкіл у таких міст, як Полтава? Це все-таки музичні школи, де є консерваторії в тих містах? Чи для музичної школи немає значення, де вона знаходиться? Ну, конкуренти між музичними школами, чи хто де, так? Так. Ну, конкуренція як? Ну, між містами, да, хотіла сказати. Хто конкуренти, якби так, у нас здорова конкуренція, всі їздять на конкурси, дивиться. Ну, по-перше, музичні школи між собою конкурують з інших містах, але ж все-таки ще є конкурентами нам це десятирічки, які при консерваторіях. Тобто там спеціалізований навчальний заклад, де дітей, це, вони, знаєте, там із Полтави, там от в Харкові, десятирічка, відбирають, вони там, як інтернат, вони там живуть. Навчаються і займаються. Це як інтернат. Розумієте, спеціалізований інтернат, де діти навчаються, от віддали, то знаєте, і забрали все. Через 8 років в училище там, Суворовське училище, от, воєнних, так, це інтернат десятирічка, так от. Ну, ті, хто живе там, наприклад, в цих містах, великі, тому що там з ними займаються спеціалізовані у них і спеціальності більше там в день, і більше години всього, і. Скільки годин відкриває свої двері музична школа? Музична школа відкриває о 7:30. О 7:30? О 7:30, так. О 7:30 викладачі і діти вже сидять? Ну, діти розпочинають займатися з 8. О, котрі закриває? О 8. О 8 вечора. О 8 вечора. Тобто, ну, це навіть страшно сказати, да? Працюємо субота, неділя. Я це до того веду, що раз, якщо у вас так багато, а може такий цілодобовий цикл зробити для школи? Та не цілодобовий, ну, а дітям ще потрібно колись відпочивати після школи. Зараз ви знаєте, взагалі, в образовательних школах, які програми такі, що... До речі, це впливає на заняття, це відбиває, ну, діти ж не встигають займатися, тому що повна сумка знань, повна сумка домашніх завдань додому, і ти просто фізично дитина не встигає. Ну, встигають, ходять. Подобається дітям, ходять, але все-таки видно, що їм важко ходять після школи, знаєте, вони такі... Замучені дітки, то трішки складнувати їм. Жені, про майбутнє наостанок. Про майбутні 100 років тебе запитувати не буду, але про наступні 10, я думаю, так. Плани директора на наступні 10 років? А ну, наступні 10 років плани директора створити ще щось нове, зробити капітальний ремонт, який у нас, до речі, розпочався. Ще один капітальний ремонт, зробити. А ще у нас така
знаєте, мрії є достроїти трішечки, ще там з боку в нас є місто, от, достроїти декілька класів і зал достроїти. Оце такі плани у нас на майбутнє. Ну, це дороговартісні плани у вас. Ну, я думаю, що все-таки треба, знаєте, стукайте і вам відкриють. Стукаєш? Стукаю. Що? Є в планах? Є в планах. Думаю, що все зробимо. Все в нас, все в наших руках. Дякую за розмову. Вітаю зі сторіччям не тебе, звичайно, а першу музичну школу імені Платона Майбора, де буде вона відзначати його цього року. Гала-концерт, як уже сказав директор, відбудеться 25 квітня? 27 квітня. Чекайте на виступ. 4-годинна концертна програма. Будьте з нами, не примикайтеся. Ми ж вам пропонуємо цікаве і свіже щодня. Будьте з нами.